27 та 28 серпня у Вінниці проходитиме другий міжнародний фестиваль афганської та військово-патріотичної пісні «Дорога надії-2011». Як і минулого року, захід відбуватиметься за підтримки міського голови Володимира Гройсмана та Вінницької облдержадміністрації. На сцені кіноконцертної зали «Райдуга» виступатимуть 20 колективів з України, Росії, Білорусі, Молдови та Придністров'я. Наразі оргкомітет приймає заявки на участь у фесті. Розпочнеться захід з покладання квітів до пам'ятника загиблим воїнам-інтернаціоналістам, що у парку імені Горького. Далі проходитиме концерт, під час якого визначать переможців в номінації «Приз глядацьких симпатій», «Кращий автор», «Інновація в авторській пісні». Усі фаворити отримують дипломи та грошові винагороди. Дуже приємно, що до нас приєднуються не тільки ветерани-афганці, виконавці таких творів, а і молодь, прославляючи подвиг, дружбу, військове братство, героїзм тих воїнів.